Як швидко відрегулювати карбюратор будь-якої бензопили? Для цього необхідно закрутити до упора винт L і винт H. Тепер винт H необхідно відкрутити на 1,5 оберта. Винт L необхідно відкрутити на 1,75 оберта, тобто 1 цілий оберт і 3 четверті. Винт T необхідно закрутити на 2-3 оберта, щоб відкрити дроссельну заслонку. Заводимо бензопилу. Винтом Т необхідно відрегулювати кількість холостих обертів до оптимальних.